Привіт, мої найкращі світі катушіки. Це рубрика, яку ви так дуже любите. Kitchen Nerd. І перед тим, як ми перейдемо до найцікавішої теми, про яку я з вами хочу поговорити, я хочу сказати дякую всім нашим патронам. Особливо от цим от ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І ми з вами щось давним-давно не зачіпали IT-тем. Да, ну, вроді як почали як IT-блог і перестали говорити про IT в цілому. Це зрозуміло, да? У нас ситуація така, що про IT мало хто думає. Але хотілося б з вами поговорити, що буде з нашою такою улюбленою IT-індустрією під час війни або навіть після. IT-сфера України завдяки своїй гнучкості, мобільності і дистанційності змогла швидко адаптуватись до реалій війни та ще й залишатись надійним джерелом валютних надходжень в економіці. Для того, щоб говорити про IT, яке буде в майбутньому, треба згадати, як воно було колись. Як ми всі пам'ятаємо, ми всі дивувалися зарплатням, які з'являлися на нашому IT-ринку. До 24 лютого дуже багато програмістів гуділо про те, що з'являються вакансії, за які люди отримують 15 тисяч доларів на місяць. І якщо взяти низькі податки, які ми мали платити в Україні, то це виходила дуже крута зарплата, яка була більше, ніж люди заробляють в Європі, і іноді більше, ніж люди, які отримують це в Кремнієвій долині. Звичайно, якщо не брати там акції, всякі бонуси і бла-бла-бла, 15 тисяч баксів – це було дуже круто. Звичайно, не всі отримували 15 тисяч баксів. Це, скоріш, були виключення з правил, ніж основа, але в цілому в людей зарплати росли, і зарплатка в 7 тисяч доларів для прокачаного програміста вже нікого не дивувала. А на тому самому доу з'являлося все більше і більше тем, як люди пригали з 4 до 8 тисяч доларів, з 2 до 7 тисяч доларів і так далі буквально за один рік. Коротше, ринок був кандидата. Що таке ринок кандидата? Це коли найголовніша цінність на ринку – це кандидати. І не компанія вибирає кандидатів, а кандидати можуть воротити носом. І якщо ви дуже прикольно знаєте, або у вас є якісь круті знання або технологія, яка зараз дуже необхідна, ви могли вибирати компанію. Чи змінилось це зараз? Давайте про це поговоримо. Kitchen Nerd. І насправді те, що буде далі, як на мене, воно досить песимістичне. І я дуже хочу помилятися, але хочу з вами про це поговорити, бо ну я не експерт, я не великий бізнесмен. Маленький гвинтик! Але мені здається, я бачив досить багато чого відбувалося в індустрії IT, бо я, блін, в цій штуці вже 16-17 років і можу трошечки, мені здається, говорити про це. Знову ж таки, це дані, які не підкріплені якимись цифрами. Я, звичайно, почитав різні статті, статистики, але, знову ж таки, хочу підкреслити, я б хотів помилятися. І перша штука, про яку хочеться поговорити, це внезапно не Україна. Це, насправді, інфляція Сполучених Штатів Америки. Інфляція Сполучених Штатів Америки досягла 8.7%. Якщо ви навіть зараз побачите, то велика кількість компаній, якщо і не почали звільняти людей, хоча дуже багато хто почав звільняти людей, навіть в величезних компаніях по типу Твіттера або Нетфлікса, то дуже велика кількість компаній зараз відбувається в хайрінг фрізі. Що таке хайрінг фріз? Це коли компанії не наймають людей, не наймають нових людей, не збільшують свій штат. Дуже часто ці компанії навіть зменшуються із-за того, що деякі люди покидають компанію і вони не наймають бекфіли. Бекфіли – це люди, які приходять на заміну людей, які пішли з компанії. І такі компанії, як Facebook, Meta, Google, Airbnb, вони всі зараз знаходяться в так називаємому хайрінг фрізі. Або якщо наймають, то наймають тільки на критичні напрямки. Що це нам говорить? Це те, що компанії перестали викидувати гроші наліво і направо і стараються скоротити свої операційні розходи. Тому що якщо ви навіть подивитесь зараз на ринок акцій, то величезна кількість компаній втратили в ціні третину. Такого не було дуже давно. А деякі стартапи, які вийшли на IPO в минулому році або навіть в цьому році, втратили до 90% своєї вартості. Як, до прикладу, в компанії, в якій я працюю, максимальна ціна акцій була 170 доларів. Зараз ми тільки шкрябаємо 20 доларів за одну акцію. Це означає, що ми втратили більше, ніж 85% ціни. Ви також можете глянути такі компанії, як Robinhood, Snowflake, той ж самий Airbnb. Ці компанії максимально втратили в ціні своїх акцій. І це не значить, що компанії перестали бути успішними. Ні, просто ринок зараз таким чином реагує. При цьому в Сполучених Штатах зростає ставка на кредити. І взагалі всі кажуть, що економіка має готуватися до рецесії. Рецесія
рецесія в економіці – це ніколи не добре. Тому що великі компанії, які не приносять прибутку, в такі моменти дуже часто лопаються. І це призводить до того, що ці компанії будуть закривати некритичні напрямки. А отже, це значить, що менше проєктів будуть йти до таких країн, як Україна, де більшість IT-бізнесу – це сервісний бізнес, а отже, це аутсорс чи аутстаф. Тому навіть з тієї точки зору не треба очікувати збільшення кількості проєктів в Україні, навіть не дивлячись на війну. І тут ми переходимо до другого пункту – війна. Війна, яка триває з 2014 року, але при цьому великою війною вона стала на початках 2022 року, а саме 24 лютого. Навіть зараз, якщо ми подивимось на ринок праці, то кількість вакансій дуже суттєво зменшилась. І невідомо, чи буде вона повертатись до нормальних мірок, тому що це, в принципі, зрозуміло, що багато IT-компаній не хочуть стартувати нові проекти в країні, де є війна. Так. І це не значить, що вони бояться. Так. Це звичайний здоровий глузд, коли компанія хоче зменшити ризики. Так. Да, велика кількість компаній не пішли з України, велика кількість компаній не забирають проекти. Велика кількість компаній навіть можуть розширятися. Але якщо подивитись, до прикладу, на Доу по статистиці, в деяких компаніях клієнти таки відмовились від співпраці. В деяких компаніях клієнти зменшили кількість працівників, які там працюють. Та й можна подивитись, як аутсорс-компанії з України мітігують ризики. Вони відкривають офіси в Європі, в Північній Америці і в інших локаціях, де вони можуть наймати людей. І якщо приходить якийсь великий проект, вони можуть перекидувати цей проект в ті інші країни. Так. Звичайно, це нам не грає на руку, тому що компанії менш зацікавлені в розширенні бізнесу саме в Україні. І якщо українські компанії відкриттям таких офісів будуть краще себе почувати в цілому, тому що в них є офіси в інших країнах, то це не значить, що для всієї індустрії це буде краще. Насправді, ні. Все буде трошечки гірше. Інвестуйте в Україну. Тому що навіть коли війна закінчиться нашою перемогою, буде велика кількість можливостей того, як вона закінчиться. Це може бути і позиційна війна, і те, що ми відвоюємо території, і те, що війна затягнеться ще на довгі часи. Що ж це буде і як це буде? Навіть якщо війна завершиться, дуже часто після воєн є такий період охолодження, коли і зовнішні інвестори будуть думати, чи треба вкладати, і, в принципі, весь світ буде якось так устаканюватись і розуміти, як жити з Росією в майбутньому. Тому що невідомо, чи буде вона готова продовжувати війну, чи не станеться така штука, яка сталася з другою чеченською війною. Тарас, ну що у нас там по Русні? Русні пизда. І це дуже часто буде впливати на те, як компанії будуть передавати проекти сюди, в Україну. Напевно, цікаво також буде з локальним ринком, тому що компанії зараз зменшуються, компанії зменшують бюджети, і головна їх ціль зараз вижити. Тому мені здається, що компанії, які працюють на локальний ринок, потерпати будуть більше за всіх. Вони будуть змушені або зменшувати ціни на свої сервіси, або скорочувати свій персонал. Тому що, ну, з такими зарплатами, які в нас зараз є, внутрішній ринок буде підтримувати досить важко. Всім, в принципі, зрозуміло, що економіка буде в величезній сраці після того, як воно все закінчиться. А IT дуже часто це розкіш, а не необхідність, як би ми цього не хотіли. Тому запуск нових інноваційних проєктів можливо буде під питанням. При цьому ми не знаємо, які інвестиції підуть в нашу країну після того, як війна закінчиться. Тому локальний ринок, мені здається, це найризиковіший ринок. Продуктові компанії – це також важко. Компанії, в яких немає фінансування, компанії, які, можливо, отримують якісь гранти, але також, скоріш за все, не зможуть платити великі зарплати програмістам. А мати свого клієнта, роблячи бізнес з України, де от така от ситуація, теж, напевно, досить складно. Тому продуктові компанії або будуть переїжджати в інші країни, або будуть змушені зменшити або зарплати, або, знову ж таки, свою команду. І старатися не рости дуже сильно, а скоріш створювати якусь стабільну економічну модель. Ну і, звичайно, не можна обійти аутсорс. Аутсорсу також не буде добре. Просто подумайте, якщо в клієнта є можливість стартанути проект в якійсь країні, дуже навряд чи він буде стартувати проект в Україні, яка буде знаходитись в ахуєванні після того, що створив наш сусід на цій території. І це і до економіки, і до інфраструктури, і, в принципі, постійне очікування, що наш сусід захоче продовжувати свої воєнні дії. Бо вони, блін, великі, товсті і багаті, як би ми не казали, що вони ідіоти. Це також треба завжди тримати себе в голові. Тому нові проекти, навряд чи критичні частини якихось проектів будуть передані в Україну, навряд чи великі команди будуть в Україні. Саме тому аутсорс-компанії відкривають
офіси в інших країнах для того, щоб продовжувати працю зі своїми клієнтами. Тому, коли ви будете читати статті, що якісь українські компанії все ж таки розширюються, дуже важливо дивитись, де вони розширюються, щоб зрозуміти правильну картину айтішного світу, яка зараз відбувається. По-друге, в великої кількості компаній є регуляції, внутрішні регуляції. До прикладу, фінансовий сектор дуже буде боятися перейти в Україну, тому що і небезпека кібератак, і небезпека того, що зайдуть якісь русняві солдати, захватять ноутбуки, сервера, комп'ютери людей і будуть мати доступ до якоїсь приватної інформації. Тому деякі компанії просто на законному рівні не зможуть стартувати свій бізнес в Україні. А це насправді дуже великий пласт компаній, які аутсорсили в Україну. Дуже часто саме великі корпорації аутсорсили свої проекти в Україну для того, щоб швиденько розширятися, або в них були не найкритичніші продукти, які вони хотіли розробляти силами талановитих, але трошечки більш дешевих програмістів в Україні, ніж в своїх рідних країнах. Ну і да, звичайно, ризики. Ризики того, що ми живемо біля Російської Федерації, яка хрен знає, що буде робити. І з цим нам всім прийдеться жити, з цим нам всім прийдеться розвиватися далі. Це Росія! Тому, якщо підсумувати і що нам робити, то стає зрозуміло, що... Треба заспокоїтися, глибоко вдихнути і видихнути. По-перше, проблеми в інформаційних технологіях зараз по всьому світі. І це не тільки із-за Росії. Звичайно, із-за війни велика кількість економік буде страждати. Звичайно, із-за того, що економіка йде в рецесію, кількість проєктів буде зменшуватись. Тому треба прийняти, що наступні декілька років не будуть такими чудовими, як були попередні роки. Попередні роки, взагалі, мені здається, були найкращі для айтішників, які могли робити свою роботу і отримувати величезні кошти, бо, як ми вже казали, програмування – це нова грамотність, і IT, і то, і що, і 5-10. Ні, далі буде складніше. Ми до того, що було, навряд чи повернемося в найближчі 5, а то й 10 років. Якщо подивитись той самий аналіз фінансових ринків Сполучених Штатів Америки, то вони, в принципі, кажуть, що компанії зараз як після буму доткомів. Почитайте, що таке бум доткомів, але в дебільшого фінансові показники повертались приблизно через 10 років до того, як вони були 99-2000 рік. Так що тримаємося, бо цей корабель буде шататись. По-друге, ясно, що конкурентно спроможність. Зараз величезна кількість айтішників знаходиться на ринку вільної праці. Да, якісь компанії позакривались і створили нові проекти, якісь компанії просто вивільнили своїх людей, і в кінці кінців курси не зупинялись, тому що в нас є національна ідея, що IT – це сфера, яка має стати передовою. Але знову ж таки, по тому, як зроблений наш IT-сектор, ми залежимо від зовнішніх замовлень, а не від внутрішнього ринку. Тому для того, щоб всю цю навалу IT-шників, які зараз будуть з'являтися, які будуть з'являтися за допомогою такої програми, як IT Generation, завдяки цьому проекту ми зможемо навчити на першому етапі 1000 українців IT-спеціальностям. На другому етапі ми плануємо навчити ще 2000 людей після апробації цього підходу. І далі ми будемо масштабувати цей проєкт до десятки тисяч студентів, які прийдуть безкоштовно навчання. Їх треба десь пристроїти. Вони мають на когось працювати. І тут також треба брати до уваги, що професійність айтішників, які випускають курси, або професійність айтішників, які випускали вузи, вона буде трошечки різна. Тому замовник, коли буде вибирати країну, він буде тепер порівнювати набагато сильніше. Чи взяти трошечки більш дешевих програмістів і більш професійних, але в країні, яка знаходиться біля величезного оркостану, або запустити свій проект, до прикладу, на ринку Південної Америки, де, можливо, вони трошечки менш прокаченіші, але там, блін, немає можливості наступної війни. При цьому мені здається, що нам скоро буде потрібно поменше вийобуватись. Да, ринок перейде від ринку кандидатів до ринку компаній. Тому що, як я ж сказав, є багато айтішників, які зараз не пристроєні. Тому ці айтішники будуть шукати проекти. Проекти можуть додати компанії. А тут же буде цікаво, тому що компанії, знову ж таки, будуть вибирати кращого або дешевшого професіонала, який доєднається до їх компанії. Тому, да, ринок буде сворачуватися в сторону компаній, і компанії зможуть вибирати. А це призведе до того, що ми з вами, айтішники, будемо менше вийобуватись. Тобто, да, скоріш за все, пропадуть ці моменти, коли ви до вас писав рекрутер, і вам не подобалось, як він написав. Написав ви з маленької букви. Ти чучело! Або по-іншому вас якось назвав. Ти сюди, тварина! Це в минулому. Зараз ви будете радіти тому, що рекрутер до вас звернувся.
Ну і да, напевно, найскладніше буде новачкам. Новачкам, яких також з'явиться зараз дуже багато, а робота для них буде трошечки менше. Я думаю, що зарплати почнуть потроху просідати. Особливо зарплати людей, які вибрали, ну, до прикладу, напрямок тестування. Новачкам буде складніше знайти роботу. Новачкам буде складніше знайти проект, який би хотів їх взяти. Тому, ребятки, якщо ви новачок, у вас немає зараз роботи, ідіть на фріланс-біржі по типу Upwork, чи ще якось для того, щоб отримати хоча б якийсь свій перший досвід. Да, можливо, за менші гроші. Да, можливо, не будете отримувати зразу так швидко і зразу не отримаєте корпоративний пакет. Але це буде вам необхідно для того, щоб взяти хоча б перший досвід, почати заробляти гроші і в кінці кінців бути більш конкурентно спроможним кандидатом. Бо мені здається, війна за роботу, вона буде в нас дуже активно. Як то кажуть, на Бога надійся, ну і сам не плашай. Як я вже сказав, мій прогноз досить песимістичний, хоча я б хотів казати, що він скоріш більш реалістичний. Все, звичайно, буде залежати від того, наскільки ця вся війна продовжиться, наскільки ми з цим всім будемо жити далі. Тому за те, що ви в минулому були досить розслаблені, зараз якраз розслаблятися не потрібно, зараз розслаблятися не можна, а працювати, напевно, треба рази в два більше для того, щоб в якийсь момент знов дійти до своєї комфортної зони. Працюємо на результат! Ну і да, не треба забувати про те, що велика кількість IT-персоналу виїхала з України в інші країни. І в інших країнах вони точно так же працюють і представляють свої компанії на ринку. Що призводить до думки, що, скоріш за все, ключових експертів, коли відкриють границі, компанії все ж таки постараються перевести для того, щоб їх клієнтам краще спалося. Тому не розслабляйтесь, вчіться, все буде, якщо цього дуже захотіти. На цьому все, мої найкращі в світі кадани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І не забуваємо по старій схемі лайк, підписка, дзвіночок. І да, до речі, в коментах напишіть, чи потрібен вам цей IT-related контент. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ. Kitchen Nerd.